Звільнення 90 військових з російського полону. Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов звільнений за указом президента України. Блакитний диван на колесах курсує Вінницею. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Ще 90 українських оборонців повернулись додому з російського полону. Серед них – нацгвардійці, прикордонники, представники військово-морських сил, військові ЗСУ та тероборонців. Також повернулися додому захисники з Вінниччини. Чоловіки потрапили до російської буцегарні на Херсонщині. Загалом це вже 53-й обмін військовополоненими з початку повномасштабного вторгнення Росії. Наразі повернути до рідних вдалося уже 3300 українців. Прибув, да, все, я вже вдома, не переживай, я тобі обіцяв, що я повернуся. Як виходив зранку на мобілізацію, я обіцяв повернутися. Я повернувся, мамо, я свою обіцянку виконав. А ще чимало українців перебувають у російському полоні та зазнають тортур. Саме 26 червня за рекомендацією Економічної і соціальної ради Асамблеї Організації Об'єднаних Націй проголосили Днем підтримки жертв катувань і тортур. Мета даної події – закликати суспільство підтримати людей, які стали жертвами катувань, та об'єднати всі зусилля в боротьбі проти цього злочину. На сьогодні міжнародну угоду підтримують 162 держави. За її нормативами люди, які застосовують катування, можуть підлягати кримінальному переслідуванню на території будь-якої країни, незалежно від місця здійснення злочину та незважаючи на громадянство. З 1988 року розпочав свою діяльність Комітет проти тортур, завдання якого полягає у контролі виконання країнами-учасницями цих правил. Коли сотні українських військових перебувають у російському полоні і зазнають катувань, нам як ніколи варто пам'ятати цей день. На Вінниччині прикордонники завадили незаконному переправленню 4 чоловіків на молдовський берег Дністра. Чоловіки, заплативши перевізнику 10 тисяч доларів, мали намір перетнути державний кордон човном та дістатися Молдови. Один із порушників під час цієї переправи втопився. Як пояснили чоловіки правоохоронцям та прикордонникам, вони намагалися вибратися з України, але не знали, що доведеться долати саме водний кордон. Особа перевізника, який намагався допомогти українцям потрапити до Молдови, поки що не встановлена. Уночі 25 червня прикордонники Могилів-Подільського загону за допомогою тепловізійного пристрою помітили човен, який рухався з боку Молдови по Дністру, а на українському березі до води наближалося четверо осіб. Щоб запобігти незаконному перетину кордону, прикордонний наряд здійснив 4 попереджувальні постріли вгору. Однак невідомих це не зупинило. Чоловіки кинулися у воду та сподівалися доплисти до човна. Троє чоловіків – 27-річні мешканці Херсонської, Івано-Франківських областей та 19-річний мешканець Маріуполя – вирішили не ризикувати життям та повернулись на берег. А 22-річний вінничанин продовжив самотужки долати річку вплав та згодом зник під водою. Було оперативно проінформовано молдавських колег та розпочато рятувальну операцію за допомогою службових катерів. Та, на жаль, врятувати молодика не вдалося. Його тіло знайшли згодом неподалік від берега. Чергову важливу допомогу передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців головного управління розвідки. 5 тепловізорів, 5 мавіків, 5 прицілів, 5 бандерапаверів і 20 тисяч сухих душів. Таке обладнання допоможе зберегти життя наших оборонців і ефективно виконувати бойові завдання. Підтримка військових – це основний пріоритет, який поставила громада цього року. Ці всі приводи, і вони дуже потрібні, і вони дуже як розходний матеріал, їх постійно треба. Так як ми приймаємо участь саме в гарячих точках. Диверсійні групи йдуть, і вони стоять на сторони працюють. А мавіки у нас, ми були зараз на відрізку часів яр, у нас мавіки виходило до 30 штук в день. Це чергова передача від нашої команди, від команди гуманітарного штабу, військовим підрозділом. І сьогодні це особлива подія, це для нас велика честь допомагати спецпідрозділу головного управління розвідки Гартану, де наш колега вінничанин очолює цей підрозділ. Хочу сказати, що це не перша допомога. Ми ще до повномасштабного вторгнення маємо тісну співпрацю. І керівники гуманітарного штабу, і Володимир Гройсман, і Сергій Анатолійович Маргунов, і В'ячеслав Петрович завжди приділяють багато уваги саме спецпідрозділам головного управління розвідки. Сьогодні ми передаємо це сухі душі,
Це те, що літом, коли хлопці знаходяться при виконанні бойових завдань, коли відсутні побутові умови, дає можливість елементарні гігієнічні якісь норми підтримувати себе. Це така губка з порошком, людина обтирається, воду наносить, обтирається, виходить, спінюється, і в комплект входить сухий рушник, людина обтерлася. Ну, не ванна вдома, але привести себе в порядок дає можливість. Також ми передаємо сьогодні «Мавіки 3Т». Тисячі поранених військових та цивільних українців, які зараз перебувають в шпиталях та лікарнях, потребують ще більше донорської крові. Поліція та вчителі, курсанти та саме військові, чи не щомісяця здають кров різної групи, аби врятувати людське життя. Долучились до донорства і медики лікарні імені Ющенка. Там понад 100 працівників зголосились здати кров. Приходить до нас лікар, обстежує, дивиться, який тиск, який пульс, зріст вага. Якщо все добре, відправляє в лабораторію. Значить, донор обстежується, обов'язково донорська кров, обов'язково обстежується на СПІД, сифіліс і два гепатита Б. Це обов'язкова умова. Після такого детального обстеження медсестри, лікарі, технічні працівники лікарні імені Ющенка йдуть здавати кров. Тут тільки здорові чоловіки та жінки, бо за вимогами донорства поділитися кров'ю може людина, яка важить більше 50 кілограм, не має хронічних захворювань та підвищеного тиску. Яна Науменкова, медична сестра, вперше стала донором. Вірить, що саме її кров врятує чиєсь життя. Так як я працюю в сфері медицини, це, по-перше, і для організму корисно. Зараз такий нелегкий стан, у нас в Україні війна, і багато хто потребує переливання крові. Лікарі, як ніхто, розуміють, наскільки потрібна нині кров у шпиталях та лікарнях. Тому і проводять такі дні донора. Наш колектив зголосився на ініціативу Центру переливання крові. Сьогодні організований День донора. Зголосилося близько 100 наших працівників. Ми відчуваємо відповідальність від наших людей. Закликаємо інших брати участь у подібних заходах. Через велику війну в Україні є тисячі поранених військових та цивільних, тому кров – це постійна необхідність. І один донор за процедуру може врятувати до 3 життів. Євгенія Овсяніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Можливості розбудови та перспективи розвитку ветеранського спорту у Вінниці обговорили під час круглого столу на базі спорткомплексу «Здоров'я». В дискусії взяли участь представники обласної влади, голови міських територіальних громад, керівники федерацій різних видів спорту, а також ветерани війни. Спорт – це продовження реабілітації ветеранів, відновлення їх ментального здоров'я та повернення до цивільного життя. На Вінниччині існують спортивні клуби, які спеціалізуються на роботі з ветеранами, різні реабілітаційні програми та заходи. Аби спільно працювати над покращенням ветеранського спорту, Вінницька обласна військова адміністрація та Федерації з видів спорту підписали меморандум про співпрацю. Спорт – це найкраща реабілітація для наших спортсменів, а оскільки в нас багато видів спорту, кожен ветеран теж має свої особливості. Завдання сьогоднішнього круглого столу якраз в тому числі полягало в тому, щоб поєднати прагнення і бажання ветеранів з можливостями, тими напрацюваннями, які є в федераціях. За круглим столом на тему «Спорт ветеранів війни» обговорили важливі питання розвитку ветеранського спорту у Вінниці, а ще розповіли про діючі ініціативи, які допомагають колишнім військовим адаптуватися до цивільного життя. Розглянули пропозиції від спортивних федерацій області, які готові спільно долучитися до розбудови ветеранського спорту. Дуже важливо, щоб наші ветерани, коли повертаються у громади, мали можливість займатися спортом саме у тому селищі, у тому місті, у тій громаді, де вони проживають. Тому що спорт – це продовження реабілітації, це відновлення ментального здоров'я, це повернення до соціальних певних відносин. І для цього сьогодні потрібно об'єднувати зусилля. На базі регіонального центру з фізичної культури і спорту людей з інвалідністю «Іван Спорт» відкрили відділення з паравелоспорту. За кошти обласного бюджету придбали велосипеди, на яких тренуватимуться ветерани. З кожним разом якби воно все більше приносить якісь певні вже напрацювання, що ну, ми рухаємося в правильному напрямку до того, що все-таки буде на Вінниччині якийсь спорт ветеранський, більш так скоординований, більше буде працювати і більше буде доноситись десь до ветеранів, щоб вони долучались до цього. Тому що ну,
це дуже потрібно, і це ветеранів потрібно. Ну, багато є ветеранів такі, які можуть десь просто замикатися в собі, десь ну, чимось займатися таким, що не потрібно, а їх витягувати і долучати до спорту. В ході заходу учасників 5-х національних спортивних змагань «Ігри нескорених» від нашої області відзначили грамотами обласної військової адміністрації. Вікторія Ліверчук, телеканал Вінниччина. За приз Одеського міжнародного кінофестивалю змагатиметься фільм, який зняли на Вінниччині. Це кінострічка «Діло без п'ятого» режисера Валерія Шалиги. Зйомки за мотивами трагікомедії Івана Карпенка-Карого «100 тисяч» проходили у Вінниці, Києві та Козятині. Фільм увійшов до національної конкурсної програми у номінації «Ігрове кіно», у якій заявлено 6 стрічок. Показ фільму «Діло без п'ятого» на фестивалі стане прем'єрним. Про зйомку фільму поговоримо з Валерієм Шалигою, режисером. Добрий день, добрий день. Розкажіть, будь ласка, які сучасні проблеми показує ваш фільм? Які сучасні проблеми? Ну, почну з того, що це дійсно класика, наша українська класика. А класика, як вам відомо, вона завжди потрібна, тому що вона освітлює вічні проблеми. Любов, зрада, корупція, шахрайство, всі притаманні і плюси, і мінуси закарбовані в класичній літературі. І тому Іван Карпенко-Карий не виняток. І цей твір, мене давно він цікавив, я його давно вже знаю, я ставив як режисер театру, грав у ньому як актор. Калитку. І ось зараз я вирішив його екранізувати. Що цікаво, що цей твір, взагалі Карпенка-Карий, як з'ясувалося, не екранізований. Це для мене було, до речі, дуже відкриттям таким. Та, є телевистави театру Франка, театру Заньковецької, Львівський театр, а от безпосередньо екранізації, як на диво, жодної не було. Ні за радянський період, ні за час незалежності. А так як твір актуальний і по сьогодення, на жаль, корупція, бажання заробити і шахрайство, воно нікуди не ділося. І сатира, яка була притаманна 100 років тому, вона і зараз актуальна. І тому з двох причин, я би сказав. От тому, що це класика, яка не екранізована, і друге, що вона і по цей день актуальна, я взявся за цю роботу. Скажу до слова, що ми знімали, в принципі, основні зйомки проходили у Києві, на Мамаєвій Слободі, це такий історичний центр, музей під відкритим небом, просто неба. А в Вінниці і Козятині ми знімали тільки окремі сцени. От ви зазначили, що трагікомедія Івана Карпенко-Карого «100 тисяч» ніколи не була екранізована. Наскільки це було важко зробити? Що вас саме привабило в цьому творі? Ну, дивіться, знімати кіно взагалі це не просте діло. Особливо зараз, у такий складний час, під час війни, тому що дійсно ми знімали це в минулому році, під час тривог, коли треба було приривати зйомки. От, і чому я взявся? Ну, я в якійсь мірі вже відповів на це питання, тому що і хотілося б, щоб Іван Карпенко-Карий був на екрані. От, по-друге, мені здалося, що це цікаво і чомусь весела історія. От, хоча Калитка досить таки обійшовся, як кажуть, легким іспугом, тому що якщо б його дійсно взяли б за барки за те, що він зробив, то він опинився б дуже далеко. І знімати важко ще тому, що це історична картина. Я не осучаснював,
Я взагалі до цього ставлюсь дуже так обережно і не завжди вважаю, що треба це робити, тому що класика, вона тому і є класика, щоб вона була і сьогодні, і завтра, і післязавтра актуальна. А якщо ми її осучаснимо, то ми виказуємо або показуємо тільки ті проблеми, які цікаві нас на сьогодення. Завтра цих проблем, дай Бог, не буде і актуальність зникне. От, а те, що закладено у Карпенка Карво, мені здається, це не надовго, на жаль. От ви зазначили саме три локації – Вінниця, Козятин і, я почув, ще Київ. А чому саме так ці міста обрали для зйомок? Ну, дивіться, це в першу чергу з технічних причин. По-перше, зараз знайти локацію кінця 19-го, початку 20-го сторіччя не так-то легко. Звичайно, це, як правило, є такі музеї просто неба, як Пирогова під Києвом, от Мамаєва Слобода, є іще, от, і в залежності від того, де і куди швидше доїхати і як краще добиратися, логістика, звичайно, ми вибрали Мамаєву Слободу, тим більше, що їхнє керівництво, директор Каріна Олійник приязно до нас поставилася. А плюс, так як у нас задіяний був в головній ролі відомий актор Богдан Бенюк, який дуже зайнятий не тільки у роботі театру, він і викладає дуже багато роботи, тому їздити, наприклад, кудись далеко було б дуже незручно. Тому все акумулювалося в Києві. От, і вже тільки Козятин, де є історична будівля залізничного вокзалу тих часів, який я давно мріяв зняти, от, попав в коло наших інтересів. І Вінниця, яка взагалі, я там люблю знімати, там є підтримка міської влади, яка нам дозволяє знімати в якихось таких локаціях, які навряд чи можна було б десь і знайти в інших містах. Тобто доброзичливе ставлення і історична фактура сприяла цьому. Тому ми дуже готувалися до одного кадру початкового, де треба було бігти через міст, і ми знімали це. Це був один із перших вінницьких кадрів, де ми мали зробити дуже складну комбіновану зйомку, і саме у Вінниці нам дозволили це зробити завдяки вашому меру Сергію Маргунову. І я зайвий раз хочу сказати, що це дуже позитивно. Не кожен мер міста допомагає так активно у зйомках фільму, як мер Вінниці. Тому вам честь і хвала з цього приводу. Чого ви очікуєте від прем'єру фільму на Одеському міжнародному кінофестивалі? Які ваші сподівання щодо цього конкурсу? Дивіться, Одеський кінофестиваль – це для нас уже позитивна сходинка вперед, тому навіть то, що нас запросили. Ми не, знаєте, не то, що там якусь собі мету ставили. У нас була робота, в першу чергу для мене це є основним фактом донести фільм до глядача, а коли його вже ще й запрошують на фестиваль, ну, то це ще додатковий бонус. Тому для нас, можливо, в перспективі ми будемо ставити собі якісь високі планки, на даний час ми просто переживаємо за те, що на цій міжнародній платформі на такому високому рівні буде вперше представлений фільм. От. А там вже як складеться пазли, тут ніхто не знає. Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. І я вам дякую, що запросили, знайшли мене навіть на відпочинку в селі. Так що всім вінничанам величезне
Спасибі. Дуже багато людей допомагали мені при зйомках. Вони брали участь у зйомках фільму. І я не знаю, там всіх не зможу перелічити людей, але вінничани вже не вперше мені допомагають, і мені дуже приємно. Це ще зайвий раз я відповідаю на питання, чому я знімаю в Вінниці, тому що дуже складні історичні картини, які попередній раз ми знімали «Відлуння», і до цього «Таємна операція», тобто все історичні картини, і саме вінничани активно допомагають в цьому ділі. Так що всім спасибі, а вам спасибі, що мене запросили. От, так що до зустрічі вже у Вінниці, можливо, скоро. До побачення. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Валерій Шалига, режисер кінострічки «Діло без п'ятого». Блакитний диван та ще й сам їде, наче авто. Таку дивну картину у центрі нашого міста спостерігали вінничани. Аркадій Фішман та Олена Дунець є і водіями, і пасажирами цього транспортного засобу. Прямують друзі із Заліщиків, що на Тернопільщині, до Києва. Таку подорож на дивані влаштували, аби зібрати кошти для військових. Загалом протяжність маршруту 650 кілометрів. Електродиван змайстрував сам Аркадій Фішман. Чоловік займається проєктуванням дронів та розуміється на техніці. Сам чоловік родом із Слов'янська. Звідти приїхав на Тернопільщину під час повномасштабної війни. Диван чоловік зробив із звичайних дощечок. Додав колеса, електродвигун та акумулятор, що дозволяє проїжджати 50 кілометрів на одній зарядці. Це таке двометрове колесо, в якому ти сидиш всередині і їдеш. І коли я на початку війни евакуювався звідти, я всі речі завантажив у машину. Туди потрапив всього інтроцикла, двигун електричний, там контролер, акумулятор. Вони в мене лежали без діла. Я думаю, треба зробити щось таке, щоб бавити дитину на вихідних, там десь виїжджати на прогулянку. Я думаю, на чому буде це зручно робити? Ну, звичайно, відомо, що зручно перебувати на дивані. І тому я купив дошки просто на підрамі на сусідній і зробив там раму таку. Саме поставив цей вже двигун, вмикнув в раму. Аркадій взяв із собою в поїздку подругу Олену, аби вона висвітлювала подорож у соцмережах та привернула увагу якомога більшої кількості людей. Цю поїздку вони назвали відповідно «Диван-тур». Марко Цивалов йшов 1000 кілометрів пішки, збирав також кошти на ЗСУ. Давай запрягаємо диван і їдемо в Київ, теж будемо збирати кошти. Ну, я сказала це так в жарт. Посміялися. На другий день Аркадій приходить і каже, я так подумав, каже, я можу справді так зробити. Це хороша ідея, щоб привернути увагу, бо типу не кожен день побачиш диван на колесах. Ну і отак ми почали щось готуватися. Треба було знайти якихось спонсорів, щоб нам купити мотор, акумулятор. То ми звернулися до Сільпо. Сільпо нам це все допомогло. Ну і почали збиратися. Аркадій почав апгрейдити диван. Ну і виїхали. І прямуємо до цілі. Маршрут Аркадія та Олени – Заліщики, Київ. Всього мають проїхати 650 кілометрів та назбирати попередньо 2 мільйони гривень на потреби військових. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.